Мова в сьогоднішньому відео піде про два сорти орхідей, які кілька років назад були дуже бажаними орхідеями у моїй колекції. Але довгий час я не міг знайти. І спочатку в одній групі, потім у другій групі я знайшов малюків у розмірі 1,7, придбав їх, і ось нарешті вони заквітли. Отже, вітаю всіх любителів орхідей. Я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Так от, ці два сорта орхідей, про які ми сьогодні будемо з вами розмовляти, вони вже встигли полюбитися багатьом орхолюбам завдяки своїй незвичайній красі. І коли ви прочитаєте їх назву, то можна спочатку подумати, що вони будуть дуже схожі, так як і початок, і кінець назв і першої, і другої орхідеї, вони однакові. І їх відрізняє всього лише одне слово посередині. Тож, давайте будемо знайомитися з нашими леопардиками. І я знаю точно, що у багатьох вже такі орхідеї є, але в кого немає, тож знайомтесь. Айшин Yellow Leopard. І друга орхідея це Айшин Spot Leopard. Метелик. Отже, назви орхідей, як я вже сказав, дуже схожі, і різниця лише в одному слові. Але про це пізніше. Давайте спочатку з перших слов Айшин. Що ж це за такий набір літер? Я сам довгий час не знав, що обозначає Айшин, але колись потрапив на інформацію в інтернеті про те, що Айшин – це назва відомого тайванського селекціонера орхідей. І якщо на початку назви орхідеї ви читаєте або чуєте Айшин, то ви повинні розуміти, що це творіння саме цього селекціонера. І я вважаю, що це справжні шедеври серед орхідей. Ось, ви тільки подивіться на цю орхідею. На такому яркому жовтому фоні розкидані такі плями, бордові або темно такі червоні плями, які і нагадують саме леопарда. Бачите, як виглядає? Тож, я думаю, що ви зі мною погодитесь, що назва сорту в точності відображає його зовнішній вигляд. До речі, розмір квітки приблизно десь біля 7 см. Але я знаю, що коли я вибирав, то було написано, що квіти можуть досягати розміру до 9 см. І слово yellow у назві цього сорту, я думаю, ви зрозуміли. В перекладі yellow – це жовтий. Ну і давайте перейдемо до другого леопардика. Айшин Spot Leopard. І слово spot у перекладі означає плямистий, пляма. Отже, я думаю, що і тут ви зі мною погодитесь, що це справжня перлина серед орхідей, яка привертає увагу своїми яскравими плямистими квітами, які також, як бачите, нагадують леопардовий окрас, але трошки у другому розташуванню цих плям по квітці. Квіти також, ви бачите, яскраво жовті. Трошки відрізняється жовтий колір від Yellow Leopard, але ж він тут більш такий яскравий. Там він темно, такий дуже щільний, можна так сказати, а тут більш такий яскравий. Ну і плями ви теж бачите, що відрізняються. Тут посередині можна сказати, що теж такі темно-коричневаті, бордові плями, а по краям і ще так ось проскакують
плями, вони вже не такі темні, а більш такі до яскраво бускового такого відтінку. Хоча малинові тона також по краям тут присутні. Ну, а губа, як ви тільки що бачили, я ближче підводив, така бусково-бордового відтінку. Ну і форма квітки, як ви бачите, метелик. Але я дуже багато знаю людей, котрі жалілися, що покупали метелика, а орхідея розквітла звичайною класичною формою. Також попадалось квітування, що одна квітка квітла ось такою формою метелика, а другою звичайно, і це на одному квітоносі. Тож, ви повинні розуміти, що це така примхлива квітка. Тож, з квітами, я думаю, що все ясно. Давайте зараз подивимося, що у нас знаходиться нижче. Як ви бачите, I7 Spot Leopard посаджен у мох, а ось Yellow, зараз ми його розглянемо, посаджен у мене в кору. Звичайну кору сосни, яку я сам збирав у лісі на деревах, які вже віджили своє, тобто або лежали на землі, або з пеньків, є десь відео на каналі. І ось подивіться, який стан коренів у цієї орхідеї. Ось ви бачите, що вони розповсюджилися по усій посадці, вони ще не дуже щільно заполонили її і розвиватися ще є декуди. Ну і Spot Leopard, ось ви бачите, я робив пересадку приблизно десь 3-4 місяці тому. І пересадку робив із стаканчика розміром 3,5, може був такий стаканчик, у звичайний горщик, у якому продаються орхідеї. Ось ви бачите, да? Орхідеї світу. Це була покупка в орхідеях світу. І я пересадку, як я вже сказав, зробив десь 3-4 місяці тому. Орхідея, коли випустила квітонос, на жаль, перестала ростити корінці закуклились, але з нею все добре. І я думаю, коли вона відцвіте, то ріст корінців продовжиться. Тургор у орхідеї то також дуже гарний, листочки не обвисають, тобто все з нею зараз добре. Ну і давайте я, мабуть, з усіх боків вам покажу цих двох красунь. Я думаю, вам буде дуже цікаво ще насолодитися красою. Дивіться, яка краса, які тона. І якщо б зараз хтось у мене запитав, яку орхідею придбати, Spot Leopard або Yellow Leopard, я відповім так. Купуйте і одну, і другу. Вони будуть справжніми красунями у вашій колекції. Ну, а щодо розміру, як ви зрозуміли, що одна орхідея, що друга ще були підлітками. Тобто, коли вони покупались у розмірі 1,7, то їх вік був приблизно біля 2 років. І 2 роки приблизно вони вже знаходяться у мене. Ну ось 2 роки буде десь у травні. Тобто вік цих орхідей приблизно десь біля 4 років. То для першого квітування я вважаю, що стан їх дуже задовільний. І хоча квітів не дуже багато, але ви самі знаєте, що перше квітування не завжди дає багато квітів. І в наступному я впевнений, що вони будуть більш ряснішими. Ну, а розмір листочків
Ось Yellow Leopard приблизно десь 12-14 см. Ну, може оцей останній, бачите, він найбільший, може вже і всі 14. А Yellow Leopard, ну, також приблизно десь 12-14 см. І ви бачите, тургор листя задовільний, що на той орхідеї. Ну, а то, що корінці закуклилися, я думаю, з часом все нормалізується і після квітіння вона почне знову ростити корінці. Тож ви бачите, ось по кругу не видно ні одного корінця, бо я зробив дуже щільну пересадку у мох, і вони ще не встигли пробитися через той мох. А зараз, поки ви ще помилуєтесь цими двома орхідеями, я хочу задати вам питання. Як ви думаєте, чому ж саме цим сортам дали назву Леопард? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Мені дуже цікава ваша думка. Ну і звісно, щоб не пропустити нові відео на каналі Орхідея вдома, підписуйтесь на цей канал і, звичайно ж, ставте лайк цьому відео. До речі, що стосується розведення орхідей насінням, як ви знаєте, дуже багато відео на цю тему на цьому каналі, то скажу, що коли орхідеї ось такі молоді і в такому стані, не бажано їх запилювати. Ось взяти із них насіння і перенести на другу квітку, та яка вже доросла, яка має гарне здоров'я і вже не один раз квітла. Так, а ось цих малюків, ну, вони вже не малюки, вони підлітки, ще не бажано. А тих, хто буде це робити вперше, хочу попередити, що якщо ви візьмете насіння з цих квітів, то через 2-3 дня ці квіти, на жаль, засохнуть. Тож, вибирати вам, чи милуватися цією красою ще кілька місяців, чи спробувати свої сили у розведенні орхідей насінням. Є на каналі плейлист, який так і називається «Розведення орхідей насінням». Тож, кому цікаво, переходьте туди, там вже багато відео, які пошагово розказують, як і що робити, тож, я думаю, вам буде дуже цікаво. Посилання на цей плейлист я обов'язково залишу під відео, а також хочу сказати, що буде ще посилання на телеграм-канал, який також називається «Орхідеї вдома», у якому глядачі, які там підписані, можуть задавати питання і показувати фотографії квітіння своїх орхідей. Також я там виставляю ті орхідеї, які в мене дублі, і залишаю якусь рослину собі, а інші продаю. А також я там продаю малюків, які вже, мабуть, в кількості 50 штук роз'їхалися по всій Україні, і всі, навіть незважаючи на те, що зима, доїхали до своїх нових домівок дуже гарно. Без пригод, і зараз радують вже своїх нових власників. Тож, кому цікаво, будь ласка, можете перейти за посиланням і бути ще у телеграм-каналі. І ось нарешті настав той момент, коли мені прийдеться повертати ці дві орхідеї на те ідеальне місце, яке я знайшов серед інших красунь. Дивіться, як вони чудово виглядають разом із іншими орхідеями. А зараз трохи повожу камерою по своїй колекції і дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо так, то не забудьте поставити лайк,
підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І ще, звичайно, я вас завжди прошу поділитися цим відео зі своїми друзями, а також людьми, з вашими друзями, знайомими, які люблять дуже орхідеї. Ну і звісно, побажати всім квітучих орхідей, таких як от зараз у мене. І до нових зустрічей. Всім пока, бувайте!